У 2013 році серед неблагополучних щодо сказу населених пунктів – Збаразький, Зборівський, Гусятинський, Бучицький, Борщівський, Монастириський, Тернопільський та Кременецький райони. Там виявили 10 хворих на сказ тварин. Виявлено один випадок сказу в кота, 3 випадки сказу в собак і 6 випадків сказу в лисиць. Отже, бачимо, що продовжують переважати випадки сказу серед лисиць, які є основним резервуаром і джерелом сказу. І в нас поголів'я лисиць на 1 тисячу гектар угідь перевищує норму і становить на даний час 3 одиниці. 10 зареєстрованих випадків сказу за 5 місяців цього року порівняно з 93 випадками у аналогічному періоді минулого року – це вже добрий результат, кажуть епідеміологи. Поменшало і звернень людей, покусаних тваринами. Також радує те, що в нас зменшується кількість людей, які звертаються за медичною допомогою в ЛПЗ області з укусами тварин, як бездомних, так і свійських, домашніх. В цьому році зареєстровано 417 звернень осіб за медичною допомогою в порівнянні з аналогічним періодом 2012 року. За медичною допомогою звернулося 720 осіб. У зв'язку з тим, що нема чіткого обліку диких хижих тварин, а також із зростанням кількості безпритульних тварин в містах і селах та повільними темпами імунізації, прогнози епідеміологів на літньо-осінній період цього року невтішні, адже існує ризик виникнення сказу серед людей.